Поліція Ганновера наразі нікого не заарештувала, вибухівки також не знайшли. Але правоохоронці запевняють, у них були серйозні підстави скасувати дружній матч Німеччина-Нідерланди у вівторок ввечері. Йдеться про загрозу терористичного нападу. Про те, що гра не відбудеться, стало відомо за 2 години до початку. Деякі глядачі вже зайняли місця на трибунах. Їх попросили якнайшвидше піти. Стадіон оточила поліція. Ми мали серйозні підстави ухвалити саме таке рішення. Я розумію вашу цікавість, але наразі не можу її задовольнити. Поки що ми не будемо розголошувати подробиць цього інциденту. Правоохоронці також евакуювали людей з концертної зали неподалік. В центрі міста поліцейські зі службовими собаками перевіряють припарковані автомобілі та пішоходів, шукаючи вибухівку. Зупинили один з потягів, що направлявся з Ганновера. За даними німецької преси, сигнали про те, що у місті готується терористична атака, надійшли одразу від кількох іноземних спецслужб, зокрема і від французької.